Мої вітання, новий день у прямому ефірі. Традиційно о цій годині говоримо про найголовніші теми сьогодення в житті регіону. Хочу запропонувати вам сьогодні звернути свою увагу на картину в області і додам, що від учорашнього дня в обласному центрі розпочалися навчання у школах, а в районах області вони почалися раніше. І після останніх снігопадів і зниження температури батьки Іванівського району висловили своє колективне занепокоєння тим, що їхні діти навчаються у холодних класах. Економія газу, мабуть, вдалася в знаки, і у деяких приміщеннях шкіл на стінах сніг та льод. Про замерзлу школу в сюжеті від колег з Іванівського району. Увага! Навчання дітей в холодних школах викликало хвилю обурення серед батьків. Після затяжних канікул учні Іванівщини приступили до навчання з 10 січня. Проте попередня економія газу і низькі температури далися в знаки. Величезні приміщення просто не встигли прогрітися до необхідної температури для навчання. А відтак юні громадяни нашої країни були змушені проводити свої уроки при 5 градусах в класах. Батьки обурені таким бажанням деяких чиновників вислужитися, запитуючи, хто ж буде нести відповідальність за зламане здоров'я дітей і за те, що в юному віці школярі вже будуть мати дорослі хвороби. Мене як батьків возмущає, що діти повинні ходити в школу і сидіти в класах, де 5 градусів тепла. Як це може бути? Що буде з нашими дітьми через пару років, коли вони поймуть, що чем они болели и с какими лекарствами. Ну, человеку сидеть на холодных стульях – это плохо. А представляешь, что будет с детьми? Рішення районного відділу освіти змусило навчальні заклади розпочати навчання. Проте в школах ситуація лякаюча. Учні займалися сидячи на холодних стільцях, а в деяких приміщеннях – на стінах сніг, на вікнах – утворення льоду. Холодно. Стульчики холодні, коли сідають. Класи, руки холодні. Мало не часи, тільки курточка. Вчора були одні діти, подивилися, який температурний режим. На сьогоднішній день не прийшли вже в школу. Прийшли ті, які не знали, яка ситуація. Не знаю, підтримуємо, стараємося підняти трохи температуру. Бачите, яка сьогодні погода. Що буде завтра, ми не знаємо. Загалом, внаслідок дводенного навчання дітей в непрогрітих шкільних приміщеннях, підвищенням напруженості ситуації та втручанням в неї громадської організації та журналістів, відділом освіти було запропоноване і прийняте рішення тимчасово подовжити канікули в окремих школах. Здоров'я дійсно і безпека дітей – це найголовніше. 5 шкіл визначилися, що вони продовжують навчальний процес в звичному режимі. Це у нас Петровка 1, Петровка 2, Радізненська школа, Благоївська і Калинівська. 12 шкіл прийняли рішення на своїх нарадах на взяти ще 2 дні канікул, 12-13 числа. Матеріал буде виконаний навчальний за рахунок усіднення програмового матеріалу. Сподіваємося, що на понеділок школи обігріються, ніякого економії газу немає. Газ у нас, ми взяли 20% від минулого договору 2016 року. Котли працюють на повну потужність. Подібна ситуація не лише в Іванівському районі, а й в інших районах області. Про те, як сьогодні розвиваються районні і сільські території в Одеській області, будемо говорити з депутатом Одеської обласної ради Олександр Адзеленко з нами. Сьогодні вітаю вас. Добре. Олександр Васильович, хочу от ваш коментар почути стосовно тієї ситуації, яку ми бачимо на сьогодні в районах області зі школами, з опаленням. Ви знаєте, люди, які живуть життям других людей, які думають о людях, які дійсно патріоти України, їм тяжело дивитися такі сюжети. От мені тяжело. Я скажу, чому. Я багато чув і багато чую, як некоторі партії є, і чим хуже вони вискочили, десь слово сказали, працюють на проценти, що люди подумають, що вони так роблять. Повірте мені, я хоч депутат обласної ради, але я скажу одне.
Отих всіх піарщиків, що бігали по Івановському району, показували, що вони зробили. Їх треба гнати оттуда. А людям треба знати, за кого голосувати. А саме головне, треба тих спросити, хто дав дані, що все підготовлено. Я не буду казати попередники. Вони, глави адміністрації, ви знаєте, які були назначені, вони просто ухилилися від виконання своїх обов'язків, а там чітко написано, що, за що відповідає голова адміністрації області. І я завжди говорив, то йому не підчиняється, не вірте нікому. Він назначений, він один палець, здоровий палець президента України в районі. Він повинен виконувати був цю роботу. Він своїх дітей туди не повів у той клас. А прийти попіаритися і сказати слово, як некоторі депутати обласного совєта в основному, я вам скажу, і оце зробити, там, де є на місці якесь руководство, там трошки робиться робота. Угу. Будемо слідкувати за ситуацією. Я добавлю, тут треба возбудити уголовні діла. За що? За невитримання режиму. Це як іздівательство над дітьми. Є стаття в Уголовному кодексі, і треба розібратися, повинні бути всі наказані. Хочу нагадати, що ви, Олександр Васильович, були тривалий час головою Березівської райадміністрації, очолювали Березівський район. Сьогодні мова йде про те, що утворюються об'єднані територіальні громади. В Одеській області їх вже 11, і в Березівці в самій також вже утворено в районі дві громади. Як проходила децентралізація, які проблеми виникають? Я вам скажу. Може, хто-то подумає, що я до когось заігрую, до президента або до кого. Ну, я скажу, завалили вони роботу. В першу чергу, сам президент це казав, що це правильна децентралізація повинна бути. Громади, треба щось міняти. Я вже говорив, хазяйка кожен рік в хаті перестановку робить. І треба тут щось робити. Все одно ми прийдемо, клучимо. І наряду з цим по громадам, я скажу, вже один шаг ми зробили к лучшому. Да, я поїздив, я зараз включився вплотну, мене включили в комісію, я депутат по Березовському району, і допомагаю, і здвинулося з міста. Чому? Людям ніхто нічого не розказував. Людям ніхто нічого не доносив. А ви казали за голів адміністрації, а ви щоб знали, в кожному практичному районі йде двоєвластя. Райрада тягне собі, адміністрація собі, і не виходить ні в когось нічого. А чому так відбувається? А тому, що кожен хоче бути начальничком. Є назначена людина головою президентом. Вона повинна брати всю відповідальність за район на себе, так як я працював. От. І воно так, от сьогодні, у мене вчора дзвонки з вечора, сьогодні з утра. Каже, Васильович, так спасибо, ти ж розказав нам правильно, що це таке буде. А некоторі маленькі боски рішили показати в кожному районі, не тільки в Березовському, що вони щось стоять. І вони рішили, я сказав, а так буде. Не буде так. Є змінення людей. А я говорив на одному совіщанні, треба за саботаж, то, що вони саботують людей, що не йдуть от ці слухання, що не йдуть сесії, а до 1 червня повинно бути прийнято всі рішення по громадам. І приведу примір. В Березівському районі я допомагав по одній сильній громаді, то по Смітне і Ставкової. На сьогоднішній день люди роблять воду, люди ремонтують дорогу, люди мають на те, люди мають на те. І люди, я вже слухав людей, що дійсно спасіть, да, може десь якесь неудобство є, але говорять спасіба за те, що зробили, гроші залишаються. А саме головне, сьогодні кожен громадянин, який буде жити на території цієї громади, він повинен думати за кожний квадратний метр. Дожді повинні платити гроші, всі гроші залишаються в казні тої громади. Ми тільки тоді виживемо. І далі люди повинні требувати цих, хто землю паше, не тільки сіять, щоб якусь ферму построїти, якесь производство робити, щоб робочі місця создавати. Тоді буде порядок, і громади будуть робити. Я підтримую, тому що це моя ідея була. Я писав листи. З Березовського району я хотів зробити 9 сільських рад. Розділити землю, щоб в кожного було раді по 12 400 гектар землі. І почати робити.
Зараз іде трошки по-другому, але це правильно. Я підтримую і я обращаюсь ко всім. Зараз новий голова. Просто треба зажати ручник так, щоб вони темпами прийняли рішення, провели слухання і прийшли до цих громад. У нас є можливість показати невеличкий сюжет, як проходили вибори в Ширяївській громаді. Але поки наші глядачі будуть переглядати, ми можемо ще коментувати стосовно виборів у саме в Ширяївському районі під час, коли проходила децентралізація, були вибори сільських голів, старост. І там досить була неоднозначна ситуація, стосовно якої, до речі, під час представлення президентом нового губернатора Максима Степанова Тарас Бойко, голова Ширяївської реадміністрації, хотів повідомити про те, що там були порушення під час виборів. В результаті виборів посаду голови громади виграв 27-річний син голови райради Віктор Полюганич. От як ви ставитеся до такого результату виборів? Чи можна підозрювати, що вони відбувалися нечесно? Я вам скажу, я не був в тому районі, я чув за це, я навіть цьому Бойку зробив зауваження, я сказав йому такі слова. А чому Бойко там виграв? Ні, Бойко зробив зауваження, коли був президент. Син голови райради. Ви розумієте, все-таки президент – це наш гарант Конституції. Существує якийсь регламент його присутності тут у нас, візиту нашого. Треба було підійти раніше, чи записатися, чи що. А він просто показав своє нездержання, молодий сина. Повірте мені, не буду хвастатися. От за Березовський район взяли, да? Всі председателі, якщо вони мене чують, вони підтвердять. Коли я був там у них, вони мені кажуть, проводив, була... До речі, бачимо Тараса Бойко зараз. Так. Були комісії, були то. Наші, йде з посади. Да. І що вони мені кажуть? Васильович, це ми сьогодні так ведемо себе. Був би ти, вже громади зробили бся. Я ще раз повторяю, зависить від одного чоловіка. Я не можу сказати, що там хто виграв правильно, я там не був. Но це ж, ви пойміть, не можна купити всіх людей. Не вірю я цьому підкупу. Не вірю. Я йшов коли на вибори, да? Я навіть на участках не бував, на своїх. Ну, кажуть, що там спрацювали партії, в тому числі Батьківщина і БПП. Може бути, я не возражаю, я не буду заперечувати. Но Бойко, йому рано було, та всім багатьом, рано було їх, вони сидять, да, я комп'ютера не знаю. Так я знаю, як працювати. А вони знають комп'ютер, вони цілими днями сидять, рисують у тих комп'ютерах. Повірте мені, ви жінка, ви маєте дітей. Якщо сидіть у комп'ютера, грати в карти і рисувати якийсь бізнес, прибилі ж не буде. А от, Олександр Васильович, дивіться, от ця ситуація, коли після звільнення з посади губернатора Саакашвілі разом з ним і пішла вся його команда. До цього ми бачили, які події розвивалися в області, коли кільком головам райдержадміністрації, до речі, тих, хто пройшов відкритий конкурс, призначений під час Саакашвілі, виразили недовіру районній раді. Чи не зовсім це, так, це викликає питання, наприклад, у нас у журналістів викликає питання, що не спрацювалися дві гілки влади. Чому вони не спрацювалися? Я завжди говорив і буду говорити, що назначений президентом, він повинен вести всіх нас за собою. І точка тут. Но я був неоднократно у вас на телебаченні, ви пам'ятаєте, я був противник того, що назначений був Саакашвілі. Почому? І міліція, так, і прокуратура. У них другий менталітет. Ми другі люди. Ми другі люди одних. У них одне, у них покричать, розказати. У них не такий менталітет, як у нас. Не такий. Чому? Не такий, не такий. Я служив в армії. В Україні залишаються старі схеми, які відбувалися за часів Януковича. Ні. Вони давайте не будемо трогати. Ми попередників і позадників не трогаємо. Поділи починає з 90-го потоків. 90-го року починає. О, щоб верхушки слухали мудрих людей, мудрих, навіть хай у нього посмітно не було ні одного образування, а був колхоз один із лучших в Совєтському Союзі. От щоб слухали людей. І цього б не було. Ви кажете за главу адміністрації. Конкурси виграли. Я, Оксаночка, я вам зараз хочу сказати. Давайте сьогодні 10 виграють конкурс, да, і поставте мене одного проти них. Вони не спрацюють за мною. Я вам говорив, треба не словом, а ділом. Ви бачите, яка в нас була федерація сам, бо ми поговоримо, ви ж сказали, да? А ви подивіться, яка зараз стала.
А тому що я хочу цього. Надо хотіти. І не надо, я не буду нічого казати, да, я пенсіонер. Ну хай Березовський район тисячі людей скаже. Одна жінка, почитайте в газеті, вона плаче і пише. Каже, люди добрі, я вже без очків пишу, а Зеленко допоміг мені. А тому що треба людям допомагати. Надо йти людям. Не треба сидіти в кабінетах, а треба вибігати на вулицю і дивитися, що треба допомогти. Погоджуюсь. Олександр Васильович, призначення нового губернатора прокоментуйте, Максима Степанова, і чи йому вдасться спрацюватися я, з місцевими елітами? Спасибо за таке запитання. Я чекав його і хочу вам сказати. Я присутній був там. Я Степанова знаю, ну я з ним, як то кажуть, в обнімку не ходив, але я пам'ятаю, як він працював із Сердюком. Він трохи в нас працював. Перше, я хочу сказати, то, що у мене на душі спокійно, то, що українець прийшов в Одесу. Плохо, що не одесит, але українець. Це перше. Второе, я обратився до всіх людей, телеведущих, ведущих, кореспондентів, бо я вже чув по телебаченню, дайте 3 місяці, як дав йому попробувати президент. Перестаньте говорити, то кум, той сват, той брат. А я скажу одне, я підійшов один раз до адміністрації, я побачив, хто бігає туди. От і всі, що побігли зразу до Саакашвілі, от і всі біжать. Я говорив так, ви як квіточки. Це професійна якість. Так, да, ви як квіточки, вітер дує і ви біжите. При любой владі ви влада. При любой, я вам розказую. Я кажу, хоч одному комерсанту, що ти розкажеш, що тебе хтось обдирав? От вони вже всі туди йдуть. Я побажав би одного. У мене теж було питання до президента, але я ж не піднявся, не викрикував. Я побажав би одного, Степан Володимирович, так? Да? Якщо він мене чує, хай почує. Побажав би одного. В першу чергу, повинна сьогодні бути жорсткість. В цьому жорсткість. Я завжди предлагав і говорив, зробіть собі ззаді вашого кабінету кімнату сміха. Тот, хто не відповідає, це як в школі немає тепла, він повинен туди зайти посміятися. Я не буду розказувати, що це таке. Я хотів би йому підказати, слухайте взрослих людей, які дійсно турбуються за людей і за країну. Пригласіть до себе кадри, у вас є кадри там, вони при всіх владах працюють. І хай вам кадри розкажуть, хто як працював. Я працював при цьому, при Януковичу. Давайте зараз в районі зробимо вибори, кого вони хочуть. Я даю 80%, всі прибіжать, щоб під Зеленко був там главою адміністрації. 80%. Тому що я добавлю, не то, що я такий. Я де не працював, я завжди казав, я працюю на людей. Я йду в ногу з людьми. Я вислуховую людей, і я хочу допомогти кожній людині. Кожній людині. Я всім говорив, і це скажу в телевіденні. Я отако буває лежу і сам собі думаю. Я сьогодні був би мільярдером, я не глупіший когось. Але я завжди казав, мені Бог дав бути руководителем. Я всю життя практично був службовцем. Я своїх родичів, друзів учив. Ти службовець, не хочеш працювати, іди в бізнес. А тут бізнесу не повинно бути. І добавлю, я всім говорив, пройдіть кожного, огляніться назад, хто що зробив. Я навіть приводив примір своє заочне відділення на ярмарочній. Люди не могли зайти, як свинушник. Ви поїдьте, яка там красота. Угу. Про відкритість хочу вас запитати. От стосовно відкритості, якраз оце було питання Тараса Бойко. Взагалі, це мусить бути доступний президент, мабуть, для кожної людини, не лише для голови радміністрації, будь-якого волонтера. Дивіться, головною заслугою команди Саакашвілі все-таки відзначають те, що він був, команда була відкрита для будь-яких ініціатив. Будь-які волонтери могли заходити і пропонувати, вони були почуті. Чи зараз нове керівництво буде ці традиції продовжувати? Питаю не лише стосовно Степанова, очільника обласної міліції нового, так? Які ви прослідковуєте вже зараз? Я скажу, так. Ви розумієте, Оксаночка, я не хочу ні з ким, як то кажуть, оспарювати, що. Но не то правда, що Саакашвілі був такий відкритий. Я скажу, чому. Саакашвілі, він хороший технолог і психолог, і, як вам сказати, піарщик. Давайте вже не про Саакашвілі. Ви ж задали там питання, вже що він був відкритий. Це неправда. Він їхав туди, але він там нічого не робив. Проїхали. Так. Я думаю,
що Степанов буде, і він повинен, я тільки що казав, що всі руководителі, починає з маленького і кінчає великим, повинні бути відкриті до людей. Я колись говорив, коли решетки поставили в райвідділах, я казав, от я, ви на 10 секунд мене вже ущемляєте прав, пообирайте ті решетки. Міліція повинна бути відкрита до народу. Що як, касається... як вам турнікети в обласній раді, які встановив я скажу. Урбанський, що а Соломія його розбивав? Зараз одне, так. Що ви сказали за президента, ну повірте мені, я опять не льстю йому. Но президент поступив каретно. Він його після цієї наради прийняв. Він його запросив. Він прийняв його. І він правильно поступив. Просто я ще раз кажу, є протокол ведення. От і тут не треба одне відходити. А коли вже президент пішов туди у круг, коли там були присідателі всі, ви бачили, які там питання були. І як там довго сиділи. От я за це. За цей турнікет. Турнікет. Дуже... Я вам скажу. Цікава кожна історія, то я нагадаю, я вам скажу, що в кожному господарстві, обласна рада, де я турнікет не... при вході в облдержадміністрацію. Де я не був. І кажуть, що там ліфти також окремо чуєте? Для депутатів, окремо де, для громадян. Де я не був. Що це за розділення скажу, вже для, я скажу, Оксана, для суспільства? Це перше, що вийшло, я говорив і буду говорити, що не вийшло спільної роботи у них у Саакашвілі із депутатами. З главою облради. Треба було знаходити компроміси і не міряться нічим, хто вище ростом, а знаходити компроміси і працювати. Це перше. Комунікабельне треба бути не тільки показувати, що я, а і хто то є. Друге, турнікети. Я вам скажу одне, повірте мені, мені щастило, я був в Європі. Щоб хто мені не казав, я й сьогодні скажу, там теж і це, і корупції хватає своєї. А то, що турнікети є, це заведення. Вони ж не закрили його. Слухайте, Олександр Васильович, їх скажу. Не було до цього. Дайте я вам, а це плохо, кожна що... людина, а це... волонтер, громадянин, якщо чесно, а це може плохо, зайти. А це й плохо, що не було. І своїм запитанням. У мене, коли я працював в пенітенціарній службі, ми поставили турнікет. Я вам скажу, зачем. Зробили карточку, цей турнікет ставиться времени не для людей, а для працівників. І одразу були крики. Іде на роботу. Я розумію. Я завжди казав, це життя, це люди, це то. Ну, є у людей привичка опаздувати на час, так як я навіть за це говорив, кажу, поставте тут турніки. Я говорив, я ще кажу, чому. Проходиш на роботу, кац, і записує время. Слухайте далі. Проходить місяць, мені приносять виборку. Вони ж зарплату отримують. Приносять виборку. У нього... Ви знаєте, 3 години відсутність на роботі, що звільнення. А в нього є, я приглашаю сюди, якщо він не підтверджує, де він був. От... Тобто ви стверджуєте, що це для того, щоб контролювати роботу. А я вам скажу, повірте мені, я під'їжджав, я часто під'їжджав до адміністрації області. І чому я возмущався, дивися, я казав, от тут зробіть якийсь поставте, щоб не їхали під самі двері. Якась дівчинка... І тільки цик машина під самі двері, під ступеньки під двері. А зачем так робити? А що я казав, дивися, ждеш, от приходиш, ждеш когось. 9 години нема, 20 минут, 10 нема. Без 15-10 приходять. А люди ж то йдуть. Це наоборот зроблено для громадян. Це діляє дисциплінірований роботників, а ті, що йдуть в адміністрацію. Просто це викликало такий спротив. Дуже нагадало часи одного губернатора, який обклав облдержадміністрацію блоками. Ви це пам'ятаєте. Да, і дуже багато викликало запитань. Невже влада відмежовується від суспільства? А чому вони не вирішували? Ну, я ж вам сказав. Не знайшли общого язика. Це неправильно. Страдають люди. Але тут же наряду з цим уже Соломія, мені її жалко ту дівчину, я за неї трошки заступався, ну вона нанесла ущерб, вона ж поламала, там же в законі не написано, а вона поламала це, а треба було, опять же ж, компроміс знайти, щоб зняти нормально його, ви розумієте? Тут давайте ми побачимо зараз, я думаю, перекинемо цей листочок, жалко, що Одеса відступила набагато назад. Ми повинні йти, у нас все є. Повірте мені, Оксаночка, я ж не зря кажу, ми ходимо по деньгам, а не можемо їх підняти. Ми ходимо по деньгам, ми багата держава. З 90-го року питаються нас розвалити, а ми все одно держимося. І я 1000 разів кажу, і на мене некоторі обіжаються, мої друзі огорчаються. Я сказав, винуваті ми, що в нас так. Давайте ми будемо, от давайте мелочь візьмемо.
От стоїмо, ми троє куримо, да? Давайте ми не кинемо курки, а кинемо цей. Чище буде в городі, чище. Ілі конфету, ілі ви подивіться, як цей мусор розвозять по посадкам. Ну не президент же ж винуватий, да не глава адміністрації, ми самі возимо їх по посадкам. Ми рубаємо, да, рубаємо, як кажуть, спасибо, що насадили, та є чим топити. Ну не можна їх загажувати, треба їх підчистити і робити правильно. Ви ж пам'ятаєте, хто як не хто, я часто вас приглашав. Ви знаєте, Березовський район був ожив, як ми чистили посадки. Як я мусорники унічтажав, по сьогоднішній день їх немає. Все можна зробити, хотіти потрібно. Оксана Васильович, ще одна тема, яка хвилює не лише одеситів і мешканців області, а й усіх українців, це те, що з підвищення мінімальної заробітної плати до 3200 гривень зростають шаленими темпами і ціни. У нас є невеликий сюжет, і я прошу подивитися, що кажуть самі люди, які на власній шкурі вже відчули, наскільки підскочили ціни у супермаркетах та на ринку. Увага! Збільшилась мінімальна заробітна плата. Тепер вона становитиме 3200 гривень. Проте таке зростання мінімалки непокоїть мешканців Іванівщини. Всі опитані зазначають, що візуально збільшити кількість отримуваних купюр за працю, звісно, можна. Разом з тим, мільйонні карбованці, котрі вже використовувались в нашій державі з 1991 року до 96-го, доводять, що рівень життя звичайних робітників від цього не покращує. Не треба підвищувати зарплату, не підвищувати ціни ні на що. А так, що ви подивіться, що на ринку робиться. Що від того, що буде 3 тисячі, хай 4, хай 5. А що від того зміниться, якщо зразу ж ціни скачуть? Баснословні ціни, це щось страшне. А де піднялося? У нас тут підприємства працюють, як таких я не знаю. Підприємства, де законно платили би. А так, хто робить учасником? Багато ж нелегально працюють, не оформлені. Чому? Вони ж обіцяють повисити пенсію чи повисять, я не знаю, тільки що балакали. А насчет пенсії, що там 1400 дали, що це таке? Ціни піднімаються на все ж. А в реальності пенсія ж не совпадає тоді з цінами. Різке зниження температури відобразилось на мешканцях району. Декому це відчутно вдарило по кишені цінами на енергоносії, а декому додало сюди ще й вартість ліків. Позначка на термометрах сягала мінус 21 градуса, що в свою чергу збільшило затрати на опалення. Проте рамки жорсткої економії задають нинішні зарплати, ціни і пенсії. У мене дід живе в дочкіном полдома, там та 30 кубов у день. На 200 гривень горить і тепла ніякого нема. 17 градусів. Так що просто некачественний газ, не вважаю. Котел стоїть на двойці. Температура в кімнаті 17-18 градусів. Зараз у мене как бы, газу більше йде, на тройку я поставила, а температура не змінилася. Ще холодніше стало. От і все. Не вистачає то, а газ дорогий, платить чим? Зарплата не. Можна так, щоб розчитувати і на зарплату, і вдітися, і поїсти, і ліки. Все дороге на світі, так що... В свою чергу, деякі мешканці розповідають, що можна заощадити, опалюючись дровами. Однак всі замовчують про вплив такого способу на екологію, а саме на знищення і без того рідких лісосмуг. Дрова нарубав, колодки розколовуються проще. І весь газ на наше время. І дешевле, і проще. Мізерні зарплати і шалені гроші за комунальні послуги. Олександр Васильович, до вас питання, чи врятує 3200 становище громадян, які, для яких підвищилась мінімальна заробітна плата? Ви розумієте, підвищення заробітної плати – це хорошо, хоч 3200 навіть мінімальна, якщо воно буде дійсно так. Ну, я знаю набагато, багато знаю руководителей хазяйств, руководителей предприятий, цих, які вже 3-4 роки назад вже механізатор получав в середньому
7 тисяч в год, в рік, комбайнер. От я буквально перед цим спілкувався у Березівському районі, є предприниматели, порядочні люди, бо не можуть всі бути, не можуть тільки багатіти, а одні бідніти. Не повинно такого бути. То вони мені каже, а мені не страшно, подняли, а в мене зарплата у доярки 4800 до 5 тисяч. Я офіційно на роботі вони, я плачу. А мені то-то-то-то. Да, зимою тяжело, там на півтора місяця за свій счет відпускає в відпуск механізатор в основному. Но ви ж знаєте, що є багато, в основному, хто працює на бюджетних коштах. На бюджетних коштах. Ви ж чули, як президент сказав, самі дорогі дороги чому-то в Одеській області виходять, а їх немає. От хто працює багато на бюджетних коштах, там не показують зарплати. Там все йде так, а більше до кишені. От. І я, чесне слово, я вам говорив, дзвонять мені багато з сіл, там дрова треба допомогти. Ну, це таке, ми допомагаємо. Я в цьому році, я живу в будинку, у нас ТЕЦ, ну, приватна. О. І в мене дві батарейки в хаті, а я плачу, як всі платять. Да, я потягнувся, я поставив щочки. Зараз з першого числа я його включу. Да, я, якщо чесно, я буду прикручувати, я в жарко не можу спати. О. А чого я должен за когось платити, у когось 5 батарей стоїть, а в мене 2. Ви розумієте, є багато. І є багато сильно, повірте мені, теряється тепла оцими перегонами води. Ви вважаєте, якщо вона тягнеться там кілометр, воно ж уходить тепло. А газ-то палимо ми. А газ-то палимо. От більше треба переходити на такі... є маленькі котельні, що ставлять на чердаку, і вона отаплює, вона більш економна. Но в цьому году, що то всі жалуються, навіть у домах частних, що горить сутки, а тепла немає. Огонь є, а тепла немає. Так. І я вам скажу друге, за громадами говорили, я вернуся ще одне слово, покуда ми не будемо робити якісь производства, перерабатувати, щось робити, у нас кустарним діду вчора продається брикет. Я подивився, та мені просто противно зайти в ту організацію, той брикет купити. У нас, якщо будуть робити правильно, якщо будемо готові ми до цього, і будуть производства розвиватися, буде животноводство не закупати десь м'ясо, а ми наше будемо їсти, молоко пити наше, робочі міста, і тоді воно буде ощутимо, що і зарплата повисилась, і ціни будуть другі, і пенсія буде пополнятися, копілка пенсіонна. Я говорив і буду говорити, що таке рента. Рента – це по-німецьки. Да? От в німецькій, получаєш ти цетель, працюєш, да? Я два слова. От тобі приходить. Перше там – налог за то, друге – за то, третє – слухайте сюди – церква католічська, четверте – АОК, оця карточка больнична, да? Бо я задав вопрос, оце зараз, буквально зараз, кажу, доця, мої ж діти там живуть, кажу, доця, а як у вас з лікарством? Вона каже, папа, хоче на 1000 марок береш, тобі виписали, ти приходиш, свою карточку даєш, АОК, 5 євро тільки. Олександр Васильович, ви розумієте, от по тому у нас... Є запитання від глядача, будь ласка, даємо змогу висловитися тим, хто нас дивиться, будь ласка. Прошу вас, доброго дня. Якщо ви нас чуєте, звертайтеся. Алло, прошу вас. Алло, це мені говорить? Так, так, вам, звичайно, доброго дня. Так, будь ласка, говоріть. Алло, це мені можна так, сказати? Так, звичайно, вже хочемо вас почути. Алло, я не знаю, чи я туди дозвонилась. Так, так. Алло, це, мабуть, я. Так, да, прошу вас. Да, я одесситка. Вот. Мне 80 лет. Я получаю по 1400 получала пенсию. Сейчас в этом месяце мне добавили, то 1500 я получаю. Скажите, пожалуйста, может быть, я в чем-то плохо разбираюсь, плохо понимаю, не знаю. 3200 еще никто не получил. Но эти 3200 уже, боже говоря, добавят... транспорт добавить за газ, я вообще молчу. Поставили на счетчик, добивались, просили, все. Счетчик стоит в доме. В том месяце мы уплатили по 19 гривен с копейками за куб. В этом месяце уже пришло
29 гривен с копейками. Скажите, пожалуйста, как жить и что делать, и как лечиться? Лекарства? У меня диабет, у меня 1000 болезней, мне же 80 лет, может, мне уже умирать надо. Но я же живу, и жить как-то надо. Объясните мне, как жить? Вот пришла двухкомнатная квартира у меня, и мне пришло в этом месяце 1225 гривен за газ. Дальше что делать? Что? Да, за отопление я веду имею. Может, я что-то неправильно. Простите Дякуємо вам. Но эти 200... Можна прокоментувати, якщо маєте. Ні, ну я ж тільки що й говорив об этом. Я теж пенсіонер їй. Почому? Тому що, от вона правильно, жінка сказала, в одному хазяйстві там 15 общих платеж примерно, да, за тепло. В одному, а вони сказали, така ціна, це треба вже, щоб хтось почув, є ж у нас органи, які повинні перепровірити це. Ну, я ж говорю, я живу в домі, у нас, я поставив навіть щочок, тому що я дорого плачу. У нас 15 ми платимо. Ми платили раніше весь год, наприклад, по 7, да? А зараз 15. І їм треба обратитися в органи. Тому що деруть, вони створили ці СМД, а вони деруть гроші з людей, дурять людей, зарплати свої поробили, які сумасшедші. От тому і вона так платиться. Мова йде про те, що, напевно, закладується мінімальна заробітна платня вже 3200 в ось ці підприємства, які обслуговують. Я не можу сказати за це. Послуги. Да. Добре. Да. Може бути, може бути. Залишається дуже мало часу. Да. Хочу вас запитати стосовно великої спортивної події, яку буде приймати Одеса і Одеська область. Да. Ви є президентом федерації самбо в Одеській області. І мені варто було б почути і нашим глядачам стосовно того, що відбудеться 2 лютого в Одесі. Значить, я хочу обратиться ко всім телезрителям, щоб почули мене і прийшли до нас. У нас заїзд, це вперше в Одеській області робиться чемпіонат України по юношам і молоді. Це 16-18, 18-20. Це да. Два чемпіонати будуть проводитися в Одесі на 8-й станції Фонтана, спортивний комплекс Академії Ківала, ну, нашої академії. Буде більше 400 тільки учасників приймати в соревнованнях. З усієї України, так? З усієї України, з усієї України. О. Начало, 2-го вони заїжджають, 3-го числа у нас відкриття, ну, в 16 часов ми робимо офіційне відкриття, а соревнования будуть йти до 16 часов. І до 5-го числа, так що молодь хай приходить, люди хай приходять, подивиться. І скаже, що дійсно Зеленко і моя команда каже так, ми, лозунг нас один, ми не біжимо за процентами, ми не біжимо, щоб за нас там то, а ми біжимо за те, щоб була сильна наша молодь. Чим більше молоді буде в спорті, тим крепша наша буде країна. Я це повторяю і буду повторяти. І хочу вкратце сказати, ви знаєте, їдеш по Одесі, по Одеській області, та по всій Україні, і дивися, любуюся цими нашими, ще до виборів, як не знаю скільки, нашими депутатами обласних, які вони красиві, і як вони красиво пишуть, що вони допомагають людям. Не вірте нікому. Є люди, які допомагають. От бабка сказала, хай візьме один депутат і допоможе її. От. Олександр Васильович, стосовно спортивних подій, зрозуміло. Я хочу вас запитати, як депутата обласної ради, потім повернемося. В обласному фізкульдиспансері, що в Куликовському провулку, немає опалення. Один з працівників, Юліан Гончаренко, повідомив, що вперше за 23 роки його роботи в диспансері він спостерігав на термометрі в своєму власному кабінеті температуру плюс 7, що замерзають, пише, що замерзають в лабораторії кров у пробірках, тому що неможливо. А там діти проходять обстеження перед змаганнями, і наші мої чемпіони, так, і ваші самісти. Я хотів би обратитися до цього чоловіка, хай він запише мій телефон, о, і я перший, хто напишу, піду і напишу депутатський запит, создамо комісію і провіримо, що це таке. Чому? Тому що ми говоримо о спорті, а в нас це таке. Це, якщо у вас є нагода, передайте йому, мій телефон, і ми зв'яжемося з ним, ми создадимо комісію і виїдемо туди, я чув за нього вже. І він повинен бути. Ми як радуємося, коли наші чемпіони десь грає гімн за рубежом. А тут нас на місці, в такому обласному центрі, не працює. Маємо ще один дзвінок від глядача. Будь ласка, якщо ви з нами, називайтеся, ставте питання. Прошу. Будь ласка, якщо нас чуєте, ставте питання. Алло? Так, це ви. Алло? Будь ласка.
Алло. Так, так, чуємо вас. Алло, добрий день. Будьте добрі, скажіть, будь ласка, ви говорили за счетчик, ви встановили. Вот индивидуальный счетчик, не дают разрешения. Будьте добры, расскажите более подробно. Я вам скажу. Я пішов в своє СМД, написав заявлення. Да, вони теж сопротивлялися. А я, як громадянин, є постанова Кабінету міністрів по тепловим счетчикам, є указання президента, щоб знизити, щоб то-то-то-то. Я пішов, написав заяву, пригласив, знайшов фірму, яка дійсно зареєстрована, все. Вони прийшли, зробили мені проєктування, установили счетчик, запломбірували все. От там, де счетчик стоїть, такий щиток, я його на замочок закрив, ключ віддав в СМД один у мене, і з першого числа прийде ця фірма, ну, щоб не путатися, включи мені цей счетчик, там кнопочку нажати, і буде счетчик працювати. І не вірте нікому, вони не повинні вам відмовляти. Общий счетчик, навіть буде общий счетчик, ну, я ж говорю по цьому, скільки я використовую, у когось четверо дітей, вони включають на всю мощь. А в мене стоїть двоєчка, троєчка. В мене ж менше тепла йде. Може, і у вас так само. Так що треба требувати і ставити щочек. Почули вас, і я знаю, що на завершення маєте ще кілька слів стосовно правоохоронних органів і того, чи працюють вони сьогодні відкрито. Ну, я два слова ще скажу по спорту. Так. І я от по спорту, ви знаєте, що в мене общественна організація, я до кого не обращався, наші оці, що на рисунках, на плакатах, вони словом, вони не допомагають. А от взяти. Є депутат обласної ради Олег фірма ТІС. Він навіть з другої партії. Ви знаєте, як мені приємно, коли я до нього підійшов, а він каже, для молоді завжди допоможу. І він нам допоміг закупити подарунки на ці соревнування. Друге, обращався я до партій, як вони рисуються. Не вірте нікому, не допомагають вони. Но є українці, є люди, які проживають вже в Україні багато років. І я от спілкувався з одним руководителем одної з крупнейших фірм. Він сам давно живе, вже в нього діти родили. Я не буду називати його фамілію, ніколи не любив, щоб його називати. От до нього обратився, і ми сиділи з ним, спілкувалися. Ви знаєте, як на душі приємно? Да, він другої віри. Но він каже, Олександр Васильович, а я живу в Україні, а в мене діти родились в Україні. Я на вулиці підтримую культуру українську. А вдома, да, я дітей должен навчити свого язика. Я должен то. І я не должен пачкати там, де я живу і заробляю. Ви знаєте, як приємно з такими людьми общатися? Наші цього не розуміють. Друге, є одна молода, я теж скажу, я їх не рекламірую. Почув руководитель, я не знав, що навіть в них, що він в тої партії. І каже мені, Олександр Васильович, большой руководитель, займається землею. Говорить, а давай я тебе допоможу. А оказується, він з аграрної партії. Ми вчора сіли, розписали, що треба, і вони прийшли нам навстрічу. Чому з такими людьми не общатися? От помогли вони, спасибо їм. Що касається міліції, я вам скажу. Одна хвилина, Олександр. Одну хвилину. Я Головіна знаю. Я вам казав, я знаю те, що він розмовляє на українській, на русській мові. Це вже плюс нам. О. Я знаю його, що він нормальний оперативник. Много лет проработав. І сьогодні я сьогодні бачу і чую, я ж міліціонер сам, що розкриваються тяжкі преступлення. Да, ще навчити оцю молодіж нашу патрульно-постову профілактики. І якщо б так було, щоб вони були, а це буде, підлеглі голові, начальнику УВД області, повірте мені, я надіюся, що вже здвиги є, що наведуть порядок з нашою допомогою в області. І так треба кругом. Я дякую вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам сьогодні про такі хвилюючі теми в житті, напевно, кожного мешканця Одеси і України. Ми говорили з депутатом Одеської обласної ради Олександром Адзеленко. Багато ще хвилюючих і таких критичних питань, які ми будемо обговорювати з нашими експертами, гостями. Тому приєднуйтесь до нового дня. Наразі вас чекає ще один сюжет, а я буду прощатися. Бажаю вам всіляких гараздів і бережіть себе. Напередодні головне
державних релігійних свят Різдва Христового, міський голова Ананіва Павло Маковецький і голова Ананівської райради Валентин Мокряк в супроводі співробітників мерії завітали в гості до Євгенії Олександрівни Козак, столітньої жительки Ананіва, про яку ми розповідали раніше і яка нещодавно відзначила своє сторіччя. Візит не був простим жестом ввічливості, як це часто буває. Як і годиться в такі свята, прийшли гості не з порожніми руками. Цього разу подарунком для Євгенії Олександрівни став телевізор та усі комплектуючі для його повноцінного функціонування. Телевізор встановили та налагодили роботу телеприймача майстри, які побували тут напередодні. І тепер жінка має змогу не лише читати газети, слухати радіо, а й слідкувати за новинами у світі, дивитися фільми та різнотематичні телепрограми. Окрім того, приємним доповненням до телевізора стали солодощі та продукти харчування. Але не їм так щиро зраділа жінка, яка вже за станом здоров'я не в змозі самостійно виходити з дому. І саме тому вона рада кожному, хто завітає в її оселю. А того дня гостей було багато. Євгенія Олександрівна знову і знову дякувала за візит та дарунки, ділилася своїми споминами та думками стосовно сьогоднішнього та майбутнього. Показувала фотокартки свого нині покійного чоловіка, сміялась, плакала. Як з'ясувалося, маючи ясний розум та міцну пам'ять, вона ще й співати любить. І на наші умовляння таки погодилася заспівати. І був у тій пісні цілий пласт історії, яку і сама Євгенія Олександрівна пережила частково, і берегиною якої є тепер. Були в тому співі і біль, і надія. Підіть ближче. Чого я сьогодні сумую, про козацькою долю згадав, і про долю свою я не забуду, що колись я як сокіл літав, боронив свою рідну Україну від проклятих лятів і татар. Тоді доля була ще зі мною, не глумись наді мною, янчар. А тепер все пройшло, все минуло, чорна хмара нас облягла, і на долю синам України лиха доля у гості прийшла. У гості підуть вони, нам може... Нам розведеться. Не втрачаючи оптимізму, Євгенія Олександрівна оболіває за молодь та людей загалом. А ще щиро вдячна людям, які в силу життєвих обставин стали її сім'єю, бо своїх діток не мала. Це сім'я Андрія Нігруци, його дочка Катерина з чоловіком і онуком. Вони називають її бабусею Женею. Хоч молоді й проживають за кордоном, однак, відвідуючи батька на свята і у відпустках, бабусі приділяють багато уваги. Бо, як зізналася дочка господаря, все її дитинство пройшло з бабусею. Я до дитсадку не ходила, бо була бабуся і дідусь. Я виросла коло них. І дитинство згадую, як будь-яка людина, як саме щасливий період життя. І згадую своє дитинство, і зразу це моя бабуся. Як зауважили високі гості, ніколи раніше не доводилося їм спілкуватися з людиною такого поважного віку, при такому ясному розумі і з таким оптимістичним настроєм. На їх переконання, з неї всім треба брати приклад у тому, як слід приймати виклики долі і тримати її удари, не втрачаючи при цьому людяності, доброти та щиросердності. Адже, окрім усього, Євгенія Олександрівна і сама не відпустила жодного з відвідувачів без подарунка. Люди похилого віку, вони як маленькі люди, требують до себе повишеного, скажімо, внимання, особливо доброго слова, ласки, підсказки, колись принести булочку свіжого хліба, колись добрим словом. Хай вони живуть і всі люди, які доживуть до такого віку, всім їм здоров'я, щастя, саме головне, благополуччя, мир. Ну, мені подарували калач до свят вечора і горіхи, які завжди є, як кажуть, присмаком нашої куті української. Міський голова Ананіва вважає, що довгожителька є своєрідним символом стародавнього міста та яскравим представником людей такого поважного віку. Таких людей, на превеликий жаль, дуже мало, але ви бачили, вона досить таки активна. Я сподіваюся, що ми кожен рік будемо зустрічатися, допомагати їй, і вона як символ наших багатолітніх людей. Щастя і благополуччя.
Будучи дуже зворушеною від візиту такої кількості людей одночасно, Євгенія Олександрівна щиро дякувала усіх, а особливо спеціаліста міської ради Галину Голубчикову, яка постійно опікується довгожителькою. І так як живе спілкування для неї є найголовнішою цінністю, то і появу телевізора в своїй оселі зрівняла з додатковим джерелом життя. А як він може мені не нравитись? Як мені люди життя подарували, як мені люди життя подарували, а як мені може не понравитися? Під враженням від гостин залишилися і найрідніші для ювілярші люди. Враження від сьогоднішньої події самі позитивні. Дуже дякуємо. Це надасть життєвої енергії бабусі. І самі гості теж сподіваються, що ще не один раз у них буде привід завітати в гості до Євгенії Олександрівни Козак.